Все, мене видно, да? Добрий день, шановні слухачі, шановні колеги. Ми продовжуємо наші теми «Медичні послуги дружні до підлітків та молоді». І сьогодні у нас дуже така цікава, ну, з моєї точки зору, і дуже необхідна для знань тема, яка називається «Тютюнопаління підлітки і психоактивні речовини, ПАР». І підлітки – це алкоголь, наркотичні речовини, окремі лікарські та інші засоби. Ми подивимось, чому я так розділила, тому що це відповідає сучасним нормативно-правовим документам. Наше навчання полягає в чому? Мені б дуже хотілося, щоб ви ознайомились з впливом психоактивних речовин на здоров'я підлітків, ну і на набутті професійних умінь і навичок, які необхідні консультанту, його практичній діяльності, тому що ці люди потребують самоконсультування. Це один із ознак ризикованої поведінки, да, вживання психоактивних речовин. І тому треба вміти, яким чином з ними розмовляти, і які ознаки мають вживання психоактивних речовин, і всі інші речі, про які ми говорили і в минулі рази стосовно консультування, і сьогодні конкретно стосовно психоактивних речовин. А в мене все зникло. Все. Дякую, дякую. Ні. Я перепрошую, у нас тут невеличка технічна моя затримка. І так, давайте ми спочатку все ж таки визначимо, що таке психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це невід'ємна частина і важливий компонент здоров'я. В статуті Всесвітньої організації охорони здоров'я сказано, що здоров'я є станом повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не тільки відсутністю хвороб та фізичних дефектів. Психічне здоров'я – це стан благополуччя, в якому людина реалізує свої здібності, може протистояти звичайним життєвим стресам, продуктивно працювати і вносити вклад в своє співтовариство, ну, в наше суспільство. В цьому позитивному сенсі психічне здоров'я є основою благополуччя людини та ефективного функціонування суспільства. Психічне здоров'я має важливе значення для нашої колективної і особистої здібності, якості розумних істот, мислити, проявляти емоції, спілкуватись один з одним, заробляти собі на пережиття і отримувати задоволення від життя. Які ризиковані форми поведінки? Ще раз хочу нагадати, тому що про ризиковану поведінку ми з вами вже казали, але вживання ін'єкційних наркотиків є поведінкою високого ризику щодо інфікування ВІЛ. Це парентеральний шлях передачі. Під впливом наркотиків люди не контролюють свою поведінку та здійснюють ризиковані вчинки. Наприклад, не наполягають на використанні презерватива та пристатевих контактів. Алкоголь вважають наркотиком, що змінює свідомість. Це обов'язково треба пам'ятати. Давайте подивимось. Нагадаю ще раз один момент. Я перепрошую, що я все повертаюся до ризикованої поведінки, тому що це дуже взаємопов'язано. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що для формування ризикованої поведінки має бути якась ситуація, яка в першу чергу пов'язана з дорослими, наприклад, вчителі в школі або батьки вдома. Так? І ця дитина йде, наприклад, до своїх однолітків. Та кудись показати своє відношення до цієї ситуації, якось зібратися з думками. Так ось, коли вона отримала це, сформувалася ризикована поведінка, стан її може поглиблюватися, і тоді виникає ступінь ризикової поведінки. І серед всіх ознак і факторів, які впливають на виникнення ризикованої поведінки, медико-біологічні, соціальні і шкідливі звички, ну в даному випадку це не шкідливі звички, це вживання психоактивних речовин, то при поглибленні ступеня ризикової поведінки підлітків на перший план виступає саме вживання психоактивних речовин.
групова приналежність підлітка, да, групова динаміка. Ідентичність та стиль життя підлітка обумовлені соціальною групою, її динамікою та впливом. Пренатальний період – це фізичне, психічне здоров'я матері і перебіг вагітності. Ранній постнатальний період – це соціопсихологічна ситуація, яка сприймається через відношення матері. Да? Рівень тривоги або вживання матір'ю психоактивних речовин. Пізніше – через вплив свого оточення. Тобто отою групою однодумців, однолітків, в які вже попав цей підліток, в першу чергу. Ця групова приналежність підлітка, що вона ще робить? Виявляє індивідуальні реакції, виявляє особливості спілкування, формує систему переваг і впливає на особливості виховання, чи конструктивне, чи деструктивне. Конструктивна динаміка – це підтримує розвиток, формує позитивну ідентичність, здатність до продуктивного спілкування. А деструктивна динаміка заважає розвитку, фіксованість на страхах, виховується відчуття сорому, комплексу провини і неповноцінності. З 1999 року в Україні офіційно запроваджена міжнародну класифікацію хвороб 10-го перегляду МКХ-10. Згідно цієї міжнародної класифікації хвороб 10-го перегляду, усі види залежності від психоактивних речовин кодують у рамках діагностичного модуля F10-F19, що об'єднує психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Що таке психоактивна речовина? Це речовини, що спричиняють звикання та або залежність за умов систематичного вживання. Я хочу підкреслити – за умов систематичного вживання. При одноразовому прийомі викликають ейфорію або інші бажані з точки зору споживача психотропні ефекти, а при систематичному прийомі – психічну та фізичну залежність. До психоактивних речовин належать алкоголь, наркотичні речовини, окремі лікарські та інші засоби. Наркотик – синонім наркотична речовина. Це речовина, яка повинна задовольняти трьом критеріям. Перше – медичний. Цей лікарський засіб повинен надавати специфічну, яку там, стимулюючу, седативну, галюциногенну та інші дії на центральну нервову систему, що є причиною його немедичного споживання. Соціальний. Немедичне споживання речовин має такі масштаби, що наслідки цього набувають соціальну значимість. І юридичний, речовина у встановленому законопорядку визнано наркотичним та включено Міністерством охорони здоров'я України до списку наркотичних засобів. Хочу звернути вашу увагу. Хоча термін наркоманія, да, все ще у нас фігурує в вітчизняному законодавстві, навіть в деяких документах, які прийняті Міністерством охорони здоров'я, іншими нормативно-правовими документами, в міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду цей термін не зустрічається. На жаль, сьогодні в суспільній свідомості слово «наркоман» все ще асоціюється в першу чергу з поняттям «злочинець», а не «хворий». Хоча ми знаємо, що ця залежність все ж таки це хвороба, як би там було. В міжнародній класифікації хвороб є група захворювань, що позначається родовою категорією, психічні поведінкові розлади, що викликане вживанням психоактивних речовин. Завдяки численним дослідженням, проведеним в останні десятиріччя, стало абсолютно ясно, що залежність від наркотиків у поїді – це захворювання головного мозку, і що воно формується воно далеко не у всіх, хто починає вживати психоактивні речовини. Необхідним фактором є поєднання таких чинників, як спадковість, психологічні чинники, мікро- і макросоціальні. Ця інформація більш детально
знаходиться на сайті Міжнародної установи Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Вона викладена ще в 2019 році. Сайт ви можете побачити на вашому слайді. Якщо буде цікаво, можна подивитися ще раз таки всю інформацію, яка вас зацікавить. Наркотична залежність – це хронічне захворювання, що рецидивує. Воно характеризується, по-перше, це виражений компульсивний потяг до повторного прийому психоактивних речовин, зниження або втрати контролю щодо їх прийому, вираженими негативними переживаннями, тривога, в мене його вже немає, в мене його не вистачить, чи щось, ой, як же мені знайти, в мене немає коштів для того, щоб все ж таки його отримати, таке задоволення, як мені було цікаво. Дисфорія, безсоння і у разі неможливості отримати доступ до них. При розвитку наркозалежності відзначає спільний для всіх її варіантів шлях. Перше, спочатку з'являється імпульсивний потяг до прийому психоактивних речовин, який в більшій мірі асоціюється з позитивним переживанням. Ейфорія, відчуття психічного, фізичного комфорту, почуття задоволення. Проте потім поступово в ході розвитку процесу починає переважати компульсивний потяг, тобто він пов'язаний переважно з потребою усунення негативних переживань, дисфорії, почуття дискомфорту, різноманітні психовегетативні симптоматика, які асоціюються з синдромом відміни. Це гострий абстинентний синдром. Фактори ризику, що впливають на формування залежності. По-перше, це біологічні. Гени, з якими народжується людина, відіграють значну роль у формуванні залежності. Пам'ятаєте, минулий слайд у нас був, закінчувався тим, що було сказано, що не всі люди при першій спробі продовжують вживати якусь психоактивну речовину. Давайте ж подивимось про значну роль у формуванні залежності, про те, що ми почали зараз говорити. Окрім того, мають значення стать, етнічна приналежність і наявність супутніх психічних захворювань, наприклад, депресія, тривожні розлади тощо. Зокрема, особи, які мають інші психічні захворювання, більш схильні до формування залежності від психоактивних речовин. Соціальне оточення людини, особливості сімейних стосунків, передусім дітей з батьками, друзі, економічне положення і загальний рівень добробуту також впливають на ризик початку вживання наркотиків і формування цієї залежності. Такі фактори, як фізичне, сексуальне, психологічне насильство, життя в умовах постійного стресу, утиски з боку сім'ї можуть значно збільшити ймовірність спочатку вживання наркотиків і подальшої залежності від них. Еволюційні фактори ризику. Що це таке? Генетичні чинники і фактори навколишнього середовища взаємодіють з критичними етапами розвитку в житті людини і впливають на ризик появи наркозалежності. Вживання наркотиків у будь-якому віці може призвести до залежності, але якщо чим раніше воно починається, тим більша ймовірність переростання його у залежності. Особливо це стосується підлітків. В області їх мозку, що контролюють прийняття рішень, судження, самоконтроль, ще розвиваються. Тож підлітки можуть бути особливо схильними до ризикової поведінки, зокрема вживання наркотичних речовин. Що впливає, вживання наркотиків, як воно впливає на три складових мозку? По-перше, це базальні ганглії. Вони відіграють важливу роль у формуванні мотивації, зокрема приємних ефектів від такої діяльності, як прийом їжі, спілкування, секс, а також беруть участь у формуванні звичок і щоденної поведінки. Ці ділянки утворюють ключовий вузол, що називається ланцюгом винагороди мозку. Наркотики надмірно активують цей ланцюг, зумовлюють ейфорію,
Але внаслідок багаторазової дії психоактивних речовин організм пристосовується до їх присутності, чутливість базальних ядер зменшується, і таким чином людина втрачає здатність відчувати задоволення від іншої діяльності, крім наркотиків, чим крім вживання наркотиків. Розширена мигдалина відповідає за стресові відчуття, такі як дратівливість, неспокій, що є характерними для синдрому відміни, коли людина різко перестає вживати наркотичні речовини. За тривалого вживання наркотичних речовин людина продовжує це робити, щоб отримати тимчасове полегшення від почуття дискомфорту, а не заради задоволення. Тобто вживання психоактивних речовин відбувається не для отримання насолоди, а щоб привести себе у нормальний стан. Префронтальна зона, префронтальна кора, вона відповідає за здатність мислити, планувати, розв'язати проблеми, приймати рішення і контролювати свої імпульси. Це дуже важлива річ, та, у житті кожної людини. Це частина мозга, ця частина мозку дозріває останнє, тому підлітки найбільш уразливі до наркотичних речовин. Я ще раз хочу сказати про ці ознаки. Перераховую їх, так? Здатність мислити, планувати, розв'язувати проблеми, приймати рішення і контролювати свої імпульси. Деякі наркотичні речовини, наприклад, опоїди, також впливають на стовбур головного мозку, що контролює основні життєво важливі функції – частота серцевих скорочень, дихання і сон. Які ж характерні ознаки синдрому залежності від психоактивних речовин? Сильне бажання чи почуття непереборної тяги до прийому психоактивних речовин. Порушена здатність контролювати поведінку, пов'язану з прийомом психоактивних речовин. Поява абстинентного стану, що виникає, коли прийом психоактивної речовини зменшується або припиняється. Ознаки толерантності до дії психоактивної речовини, що проявляється в необхідності значного збільшення в кількості речовини для досягнення бажаного ефекту. Ну, наприклад, з однієї дози, потім дозу треба підвищити для того, щоб отримати такі ж відчуття, як були раніше. Поглибленість уживанням психоактивних речовин, котра проявляється в тому, що заради прийому речовини людина повністю або частково відмовляється від інших важливих альтернативних задоволень і зацікавлень, або втрачає багато часу на діяльність, яку необхідно для придбання і прийому речовин. Тобто в нього всі думки направлені на те, де взяти, скільки взяти, коли взяти і так далі. Тобто інших ніяких, нічого іншого, ніяких думок в нього більш не виникає. І на відновлення після її ефектів. Так? Вживання психоактивних речовин супереч явним ознакам шкідливих наслідків для здоров'я, роботи чи навчання, стосунків з друзями, членами родини. Тобто головне це прийняти психоактивну речовину. А те, що було там, це важливо для здоров'я, чи для роботи, чи стосунки, чи зустріч там з друзями, чи з родичами, чи спілкування, воно вже більш не цікавить цю людину, тому що думки в неї тільки про психоактивні речовини. Чому деякі люди все ж таки стають залежними від психоактивних речовин, а інші ні? Ну, передбачити, чи стане людина залежна від наркотиків, неможливо. Частина людей може вже вживати психоактивні речовини певний час і не мати залежності. У інших залежність розвивається дуже швидко, буквально після першого вживання. На формування залежності впливає багато чинників. І що більше факторів ризику має людина, то більша ймовірність того, що прийом наркотиків може призвести до залежності. Які фактори, які сприяють або перешкоджають переходу спроби психоактивних речовин до їх постійного вживання, а потім з розвитком адиктивної поведінки і подальшим переходом вже в хворобу? Біологічні. Перше – це ступінь початкової толерантності, стійкість.
Падковість. Діти, народжені від батьків-алкоголіків, ну, не алкоголіків, неправильне слово, да? Людей, які вживають алкогольні напої, в 3-6 разів частіше захворюють алкоголізмом. Біологічний субстрат і сама природа речовини. Біологічні. Індивідуальні генетичні особливості, часті та тривалі емоційно-стресові навантаження, вони до чого призводять? Призводять до дефіциту ендогенних антистресорів і адаптогенів, ейфорігенів, аналгетиків. Це ендорфіни, енкефаліни, інше. Це, тобто, до чого? До зменшення ендогенних опоїдів, ті, які сам організм і виробляє. На схильність до адикції здійснюють вплив також. Стать, ну, це чоловіки. Рік діяльності, соціальний статус, релігія, організація, проживання в місті. Частіше молодь до 20 років 90% мали досвід самотність, безробітні та інше. Психологічні фактори – це особистості, властивості, да, наприклад, акцентуації, привабливість можливих відчуттів і переживань, гедоністична установка, рівень тривожності та інше, психологічні травми в різних періодах життя. Самоствердження, основні особисті такі риси, як інфантильність, низький самоконтроль, ворожість, емоційна холодність, егоцентризм. Ще щось психологічних – це приморбідні особливості, акцентуації характеру. Частіше, якщо це збудливі, демонстративні, рідше – гіпертимічні, циклоїдні, шизоїдні, епілептоїдні, емоційно-лябільні. І ніколи, коли це ананкастичні, сенситивні, психоастенічні. І воно призводить до привабливості можливих відчуттів, ну, вони можуть сприяють, да, такі психологічні моменти, до, що відбувається, привабливість можливих відчуттів та переживань, гедоністична установка, рівень тривожності та інше. Які ж можливі характерні прояви залежності від психоактивних речовин, на слід, які, ну, на який слід треба звернути нашу увагу і як можна скоріше вжити необхідні заходи. Перше. Безпідставне зникнення з дому на досить тривалий час. Різкі несподівані зміни поведінки. Наприклад, необґрунтована агресивність, злобність, замкнутість, брехливість, відчуженість, неохайність, поява боргів, зникнення з дому цінних речей і грошей, крадіжки, втрата інтересу до колишніх захоплень, занять, поява в домі флаконів, пакувань тощо з невідомими речовинами, наявність серед особистих речей шприців, голок, гумових жуків, таблеток, наркотичних речовин, поява в лексиконі нових жаргонних слів, наявність слідів від ін'єкцій на будь-яких частинах тіла, особливо на передпліччі. Розлади сну, безсоння або надзвичайно тривалий сон, сон у день, важке пробудження, засинання, тяжкий сон, розлади апетиту, різке підвищення апетиту або його відсутність, вживання значної кількості солодощів, поява надзвичайної спраги. Ну, ми в першу чергу що робимо, так? Вимірюємо цукор, щоб не було діабету. А треба ще звернути увагу на вживання психоактивних речовин. Зміни розміру зіниць. Зіниці різко розширені або звужені до розміру булавкової головки та кольору шкіри. Різко бліда чи сірувата. Розміри зіниць залежать від типу того психоактивної речовини, яку він вживав. Визначити, чи вживає людина психоактивні речовини, можна з використанням експрес-тестів, які продаються в аптеці. Для такого тестування потрібен зразок сечі або слини, і можна не звертатися до спеціалізованої клініки. Існують тести на один або, ну,
це тільки на тому етапі, коли ви хочете з'ясувати, чи вживає, чи ні. Тому що без варіантів всіми споживачами психоактивних речовин повинні займатися спеціалісти, наркологи і спеціалізовані клініки. Існують тести на один або декілька психоактивних речовин, проте варто пам'ятати, що вони можуть давати як хибно позитивні, так і хибно негативні результати. І що визначення того, чи вживала особа психоактивні речовини, залежить від тривалості перебування певної речовини в організмі людини, частоти вживання і дещо. Так, деякі речовини неможливо виявити вже через кілька днів після вживання, особливо, якщо людина вживає їх епізодично, а не постійно. Давайте поговоримо про алкоголь і тютюнопаління. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я за 2019 рік, які є основні факти щодо вживання алкоголю і табачних виробів? У всьому світі в результаті зловживання алкоголю щорічно відбувається 3 мільйони смертей, що складає 5,3% від усіх випадків смерті. Зловживання алкоголю є причиною фактором більш ніж 200 порушень здоров'я, які пов'язані з захворюваністю і травмами. Десь 5% загального глобального тягару хвороб і травм обумовлено алкоголем, згідно з оцінками в показниках ДАЛІ. Це що таке ДАЛІ? Це роки життя, які були витрачені внаслідок інвалідності. Вживання алкоголю призводить до смерті та інвалідності відносно на більш ранніх стадіях життя. Серед людей у віці 20-39 років приблизно 13,5% всіх випадків смерті пов'язано з алкоголем. У віці 20-39 років – це репродуктивний вік, да? І вони приблизно 13-14% пов'язані з алкоголем. Існує причинно-наслідковий зв'язок між вживанням, зловживанням алкоголю та цілим рядом психічних та поведінкових розладів, інших неінфекційних порушень здоров'я, а також травм. В останній час встановлений причинно-наслідковий зв'язок між зловживанням алкоголю та захворюваністю на такі інфекційні хвороби, як туберкульоз, а також перебіг ВІЛ-інфекцій. Крім наслідків для здоров'я зловживання алкоголю, алкоголь завдає значний соціальний і економічний збиток окремим людям та суспільству в цілому. Доза вживання алкоголю. Подивіться, будь ласка. Кількість етанолу, яка викликає в організмі людини легке сп'яніння. За міжнародними нормами така доза становить 15-20 мл чистого спирту. Якщо перевести їх в мілілітрі, ці мілілітри в спиртні напої в мілілітр, то це буде 150 мл сухого віна, 0,3 літра пива або сідру, 30-40 мл горілки. Рівні вживання алкоголю. Є повна відмова від алкоголю, це також рівень вживання алкоголю. Мінімальний рівень вживання – це 1-2 дози один раз два місяці. Помірний рівень – 1-2 дози, 1-2 рази на місяць. Небезпечний рівень – 3-4 дози, 2-4 рази в місяць, або 1-2 дози, 6-8 разів в місяць. Ще раз хочу повернутися до дози вживання і легкого сп'яніння. Горілки – 30-40 мл. 30-40 мл – це легке, це доза легкого сп'яніння. І тут ще раз небезпечний рівень – 3-4 дози. 3-4 дози – скільки це? 90-120 мл. 2-4 рази на місяць або 1-2 дози, да, це десь 80 мл, 6-8 разів на місяць, тобто 2 рази на тиждень. Продром алкоголізму. Продром – це період захворювання, який проходить між стадією інфікування, тобто початком вживання, і самою хворобою, тобто алкоголізмом. Це 3-4 дози 6-10 разів на місяць.
За результатами дослідження, яке проводилось громадською організацією «Український інститут соціальних досліджень імені Олександра Єрьомінка» за підтримки дитячого фонду «УНІСЕФ» в Україні, куріння, вживання алкоголю та наркотичних речовин серед підлітків, які навчаються, поширення і тенденції в Україні 2019 року в рамках міжнародного проєкту «СПАД-2019» – це європейське опитування учнів щодо вживання алкоголю та інших наркотичних речовин – з'ясовано. Наступне. Давайте подивимося. Доступність та сприйняття ризиків вживання психоактивних речовин. Яке сприйняття підлітками доступності психоактивних речовин? Доступність та обізнаність щодо негативних наслідків вживання психоактивних речовин вважається важливими чинниками впливу на поведінкові практики підлітків. Під доступністю психоактивних речовин в цьому дослідженні мається на увазі наявність та легкість придбання цигарок, алкогольних напоїв, наркотичних речовин для учнівської молоді, а не фінансове підкруття такої купівлі. Попередні виміри засвідчують досить високий рівень доступності за оцінками самих учнів. Сприйняття підлітками ризиків вимірюється через оцінки можливої шкоди своєму здоров'ю внаслідок різних практик, спроб та вживання. Рівень доступності сигарет за віковими групами і статтю. Це відсоток суми відповіді «дуже легко» або «скоріше легко» дістати сигарети, крім електронних, за бажанням. Найвищий рівень доступності зазначили підлітки, які проживають в обласних центрах. Це 51%. Цей показник є нижчим для респондентів, які проживають у селах. Це 36,3%. І ще нижчим для мешканців інших міст. 34,9%. Все одно вигляді. Доступність алкоголю. Результати опитування свідчать про певну легкість, якою молоді люди можуть достати алкогольні напої. Слабоалкогольні напої, за оцінками, достати найлегше, про це повідомили в середньому 60%, ну, більше, ніж 60% підлітків. Також більше половини сприймають легкодоступними пиво 53%, шампанське 51,8% та вино 50,4%. Для 28% респондентів дуже легко дістати міцні алкогольні напої, що виявляються більш доступними для хлопців. 28% більш четверті підлітків кажуть, що легко дістати, що більш міцні алкогольні напої. Досвід куріння тютюну. Приблизно половина опитаних респондентів, 49,5%, ніколи не курили сигарети. Ну, це така дуже добра новина. Варто зазначити, що досвід куріння сигарет є більш розповсюдженим серед хлопців 56%, ніж серед дівчат, але 45%. Ну, майже тут різниця десь у скільки виходить, да? Відсотків. 10 там відсотків. Найбільш поширеними є досвід куріння сигарет у респондентів старшої вікової групи 2001-2000 року народження, це їм по 18-19 років, становить 61,8% у хлопців і 54,7% у дівчат. Частка молодих людей віком 15-16 років, які курили хоча б 6 разів у житті. Аналізуючи дані за час проведення дослідження в Україні з 95-го року, ми спостерігаємо із 2003 року стійку тенденцію до зменшення куріння хоча б один раз у житті підлітків. Тобто він спробував, не понравилось, чи ще інші причини, і він більш не курить. Якщо в 95-му роках, подивіться, будь ласка, ви бачите, що крива дівчат, така крива хлопців, вона більш така полога, ніж дівчат, тобто її падіння і взльоти, як кажуть. Да? 95-й рік дівчата було 54, більше половини, потім збільшилось, потім впало, різко впало до 46%, і воно незначно падає, але якось тримається на цій позначці 46-45%. У хлопців в 95-му році було 79%, тобто 3/4 юнаків вони палили.
збільшувалось незначно до 80%, потім воно незначно зменшувалось і зменшилось лише десь в 2014-2015 році і до 56% у 2019 році. Досвід куріння електронних сигарет протягом останніх 30 днів є у кожного п'ятого. Ну, зараз це така модна, да, модна від тютюнова лінія, електронні сигарети. Вважають, більшість людей вважає, що вони не такі шкідливі, ніж сигарети звичайні. І у кожного п'ятого 19,2% респондентів. Поширеність куріння електронних сигарет була значно вищою серед хлопців, ніж серед дівчат. Так, досвід куріння електронних сигарет, але рідше, ніж раз на тиждень, мали майже 15% хлопців і 10% дівчат. Курили електронні сигарети щонайменше раз на тиждень 6% хлопців і 3% дівчат. Курили електронні сигарети практично щодня 3% хлопців і 1% дівчат. Куріння кальяну. Це є найбільш поширеним серед молодих людей. Частка респондентів, які коли-небудь вживали кальян, становить 32%. А зі збільшенням віку респондентів збільшується рівень поширеності вживання кальянів. Так, 22% респондентів 2004 року народження, 2004 року це скільки, 15-16 років, так? Мають досвід вживання кальяну, тоді як досвід вживання кальяну через респондентів 18-19 років, тобто 2000-2001 року народження, становить 43,6%. Уживання алкоголю протягом життя. Подивіться, будь ласка, на таку цифру. 85,7%, тобто навіть не 3/4, а більше, ніж 3/4, всіх опитаних підлітків впродовж свого життя вживали алкогольні напої принаймні один раз. Дівчата дещо раніше за хлопців вперше спробують алкоголь. У молодшій віковій групі 2004 року народження, це 15-16 років, частка хлопців, які принаймні один раз вживали алкоголь, становить 79,1%, а серед дівчат 86,6%. У вказаній віковій когорті питома вага хлопців, які мають великий, дуже великий досвід споживання алкогольних напоїв, становить 16,8%. А серед дівчат аналогічний показник помітно вищий 21,8%. Великий, от тільки вдумаємось, великий, дуже великий досвід вживання алкогольних напоїв. Серед хлопців 2001-2000 років народження, 18-19 років, питома вага хлопців, які мають великий, дуже великий досвід споживання алкогольних напоїв, становить 41,2%, а серед дівчат 38,9%. Різниця статистична, ну, така незначуща, да? Тобто скільки там, ну, 3% це може бути похибка. Частка респондентів, які вперше напилися, відчували стан алкогольного сп'яніння у відповідному віці. І хочу звернути вашу увагу на вік 14 років і молодше. 14 років і молодше. Дівчата 20%, всі опитані 20%, хлопці 21%. 2001-2000 рік народження, 18-19 років, 13,3%. Ще раз хочу сказати, вперше напилися чи відчували стан алкогольного сп'яніння у відповідному віці. І це 14 років. 2004 року народження 29%. Вони вперше в 14 років молодші отримали, відчули стан алкогольного сп'яніння. Чому підлітки п'ють алкоголь та палять? Давайте подивимося на ці причини. Бажання відчути себе справжнім дорослим. Бажаючи швидше
вирватися з дитинства, стати таким, як дорослі, з такими ж, як у них, правами. Підліток шукає будь-які способи, щоб довести собі та іншим, що він вже дорослий, що він має право робити те, що не дозволяється дітям. Наприклад, нецензурно лаятися, курити, вживати алкоголь. І все це символи дорослості, які привабливі для підлітка. Прагнення наслідувати дорослих. Вони точно копіюють цю поведінку дорослого курця, його жести, рухи. Діти бачать перед собою в реальному житті, в кіно, в театрі, зі сторінок, часопису величезну кількість дуже симпатичних, чарівних, привабливих дорослих, які курять. Підліткам хочеться наслідувати дорослих у всьому, бути таким, як вони. Спосіб завоювання авторитету у ровісників та однолітків і старших. Паління та вживання алкоголю – це привели дорослих. Підліток курить та п'є, щоб показати, що в нього, на нього можна, до нього можна ставитися, як до дорослого. Крім того, паління та вживання алкоголю дає можливість підлітку почуватися на рівних зі старшими, бути такими ж, як вони – досвідчені, зріли, і їх можна за це поважати, так, ну, як вони вважають. Паління та вживання алкоголю допомагає підлітку завести знайомства і полегшує спілкування. Особливо це важливо для сором'язливих, котрим складно підійти до незнайомих, першими почати розмову та інше. Попросити ж закурити або випити набагато простіше. Це вірний спосіб звернути на себе увагу, а там дивись, і розмова сама собою буде зав'яжеться, і нові приятелі з'являться. Слідування моді. Підліток завжди прагне йти в ногу з модою. Процес спільного паління та вживання алкоголю сам собою сприяє створенню компаній. При цьому підлітки можуть поговорити один з одним, розповісти про свої проблеми, знайти підтримку у однолітків, у приятелів. Протест проти диктату і заборон дорослих. Ми знаємо, скільки не кажи, що цього не можна робити. Деякі батьки кажуть, ні, він все одно робить. Я йому кажу, не роби, а він робить. Не роби, а він робить. Протест проти, ну, вважають диктату і заборон дорослих. Засіб релаксації, зняття негативних емоцій. Нездатність сказати ні на пропозицію закурити або випити. Страх виглядати, ну, чому не можуть сказати ні? Тому що бояться виглядати в очах інших маміним синком, що боїться, якщо його застукують і покарають. Страх бути несприйнятим у групі ровесників, однолітки. Мало хто з батьків привітає паління та вживання алкоголю своєї дитини. Це дійсно так, ну, але деяким все одно. Який же вплив алкоголю тютюну на підлітка? Алкоголь, нервова система, сильний удар по мозку. Хімічні процеси, що відбуваються в підлітковому віці, в цьому органі під дією алкоголю, змінюються, і це стає причиною страшних наслідків. Прийом алкоголю порушує пам'ять, викликає затримку інтелектуального розвитку, заважає формуванню моральних і етичних норм. Регулярне вживання алкоголю підлітка призводить до негайних збоїв в роботі шлунково-кишкового тракту. Неймовірно страждає від прийому алкоголю печінка підлітка, а це вже загрожує розвитком незворотнього захворювання – це цирозу печінки. Величезної шкоди завдає алкоголю репродуктивній системі майбутніх мам і тат. У дівчат, що вживають алкоголь з раннього віку, в рази зростає ризик народження хворих дітей, ризик безпліддя і невиношування плоду під впливом алкоголю та безповоротно страждає фолікулярний апарат. У юнаків, в свою чергу, алкоголь, що надійшов в організм, порушує формування органів сперматогенезу. Молоді люди, які вживають алкоголем, також схильні до дорослих хвороб. Оскільки спиртні напої ведуть до збоїв в роботі серцево-судинної системи, дуже нерідкі в середовищі випливають і випадки тахікардії, да, у молодих підлітків.
тахікардія, проблеми з тиском, з чого б, казалось би, нічого не було такого, як кажуть батьки, що могло викликати такі проблеми з тиском. Вдруг ні з того, ні з цього підскочив тиск. Так? Вони звертаються до лікаря, і обов'язково треба пам'ятати, що вживання психоактивних речовин також може викликати такі зміни. Я про те хочу сказати, що ми починаємо шукати соматику в першу чергу і не звертаємо увагу на те, що ця молода людина може вживати різні психоактивні, в тому числі, речовини. Органи слуху. В результаті чого виникає неуважність сприйняття звуків, відсутність реакції на зовнішні сигнали. Нервова система на потрапляння нікотину в організм може діяти по-різному. Деяким людям властивий безпричинний підйом активності і емоційності. У інших же куріння може супроводжуватись розвитком апатії і депресії. Впливає нікотин і на стан шкіри. З'являється висип, акне, сибарейний дерматит, пігментні плями, лущення і закупорка сальних залоз. При попаданні нікотину в організм суттєвих змін зазнає ендокринна система підлітка. Дисфункція щитовідної залози призводить до гормонального збою, що порушує роботу всіх внутрішніх органів. Всі курці мають проблеми з серцево-судинною системою. Ще раз я до неї все ж таки повертаюся, щоб ми звертали на це увагу. Вони пов'язані з визначенням міокарда, формуванням атеросклеротичних відкладень в судинах і звуженням судин. Куріння в першу чергу впливає на стан органів дихання. Рак легенів у кілька разів частіше діагностується у людей, які почали палити в дитячому підлітковому віці. Ми знаємо, да, що на сьогоднішній день багато є інформації про те, що як там, у курців зафіксована велика кількість саме раку легень. Але я хочу тут зазначити, що не тільки має значення не тільки вживання нікотину, да, паління, тютюнопаління, але і вік початку цього паління. Тому що якщо початок у дитячому підлітковому віці, це збільшує ризик виникнення раку легень. Крім того, після початку куріння у підлітка починаються проблеми з диханням навіть при невеличких фізичних навантаженнях. З'являється болісний сухий кашель у ранковий час. Пам'ятаєте ці уроки фізичної культури в школах, особливо якщо це перший урок, скільки приходить, хто може бігти, а хто і не може бігти. І таким чином можна навіть з'ясувати, хто вживає якісь, наприклад, там тютюнопаління, та для нього притаманне. Також можна вираховувати цю дитину, в тому числі, особливо на уроках фізичної культури. Наркотичні речовини. За результатами дослідження Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Єрьоменка за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ, яке проводилось у 2019 році в рамках міжнародного проєкту ЕСПАД, це європейське опитування учнів щодо вживання алкоголю і інших наркотичних речовин. Називалось воно у нас, мало назву «Куріння вживання алкоголю і наркотичних речовин серед підлітків, які навчаються», поширення тенденції в Україні. Що ми бачимо? Давайте подивимось на нашу картину. Доступність марихуани. За отриманими результатів 12,3% учнівської молоді, 11,5% серед дівчат і 13,3% серед хлопців. Зазначили, що за бажанням дуже легко і скоріше легко достати марихуану або гашиш коноплю. Частка тих, хто вважають, що дістати марихуану неможливо, дуже складно становить 69%. Серед дівчат така оцінка становить 70,5%, а серед хлопців нижче 67,3%. Ще 18,7%, це 18% дівчат і 19,4% серед хлопців повідомили, що не знають взагалі відповіді на це запитання.
Подивіться, будь ласка, все ж таки, дуже легко і легко, да? Дуже легко і легко. 13,3, 11,5 серед дівчат. Вживання марихуани протягом життя. 8,7% від 4,8% до 14% підлітків віком 14-17 років зазначили досвід вживання марихуани протягом життя. Я вже кажу про досвід вживання. Не першу спробу, не просто спробу, не другу спробу, а саме досвід вживання марихуани протягом життя. Наявність досвіду вживання серед 14-річних підлітків дещо менше, це 5%, 5,8% серед хлопців і 4 серед дівчат. Але стрімко збільшується з віком, особливо серед хлопців, і вже серед 17-річних досягає 14%, 21%, ну майже чверть, розумієте, серед хлопців і 7,9% серед дівчат. Вік першої спроби марихуани. Спроба марихуани відбувається в досі ранньому віці. Колеги, 9 років. І навіть раніше серед усіх опитаних 1,8% мали спробу марихуани у віці до 13 років включно. Ну, можна сказати, що 1,8%, ну що таке 1,8%? А якщо ми все ж таки переведемо це на кількість в абсолютну кількість, да, кількість осіб, і скільки це буде? І це ж 9 років, 10 років, 11, до 13 років включно. Різні форми вживання марихуани. Найбільш поширеною формою вживання марихуани є куріння травки і куріння марихуани, змішаної з тютюном. Які проблеми з пам'яттю? Так ось, проблеми з пам'яттю під час від часу та часто виникають у 13% підлітків-споживачів. І ще 11,6% повідомили, що стикаються з такою проблемою рідко. Поява проблем внаслідок вживання марихуани. Поява проблем через вживання канабісу, такі як сварки, бійки, нещасні випадки тощо, не торкнулися взагалі 82% респондентів. Ну, тих, хто вже визнав вживання марихуани за останні 12 місяців. Рідко мали проблеми. 6,6%, 3,9% час від часу, 1,4% досить часто та 5,3% дуже часто. Найчастіше, ну це, мабуть, правильно, виникали проблеми у учнів шкіл. Очікувано, що дещо більше проблем виникають у хлопців. І на жаль, я тут не побачила того, що виникають проблеми в сім'ї. Тобто школа більш звертає увагу на стан, ну, виходить, на стан своїх учнів, ніж батьки у себе вдома. Яка ж є класифікація наркотичних речовин? Психоактивні речовини можна поділити на опоїди, стимулятори, халюциногени, канабіноїди, надійно седативні речовини, інгалятори. Психоактивні речовини можна вживати у різний спосіб, зокрема через куріння, ковтання, нюхання, внутрішньовенне та внутрішньом'язове введення. Які популярні психоактивні речовини серед підлітків? Марихуана. Ну, те, про що ми зараз тільки з вами говорили. Офіційна назва канабіс – психоактивний наркотичний засіб, що отримується з конопи. Вплив на організм людини пов'язано з містом в коноплях психоактивної речовини канабіноїда і найдієвіші з яких – дельта-9 тетрагідроканабінол. Амфетамін – скорочений від альфа-метілфеніл етіламін. Це стимулятор центральної нервової системи і анорексигенний засіб, похідний фенілетіламін.
Механізм дії заснований на викиді нейромедіаторів, дофаміну, норадреналіну і серотоніну. Бачите, тут я вам хочу показати, це такий пакет, в якому знаходиться амфетамін, доза, так, яку можна отримати. І тут повернуся трошечки назад. Як правило, да, це марихуану, яку можна скрутити таку люльку і курити через сигарети. Спайс. В перекладі з англійської приправа спеція – один з брендів курильних сумішей, що поставляється в продаж у вигляді трави з нанесеною хімічною речовиною. Так він виглядає. Сіль. Також синтетичні катенанини – це неформальне позначення групи дизайнерських наркотиків, як правило, містять заміщені катетаніни, які надають ефекти, подібні з амфетамінам і кокаїном. Таким чином вона виглядає, так? Бейсерон. Аптечні наркотики. Ну, кодеїномісні препарати, ми знаємо про них всі, да? Селпадеїн, і Кадилак, був такий кодтерпін, якщо пам'ятаєте. До речі, він дуже гарно допомагав при такому сухому нав'язливому кашлі. За впливом на організм схоже з опіумними наркотичними речовинами. Вплив наркотиків у групі опіатів на організм людини залежить від виду споживаного препарату, дози наркотичної речовини і способу введення. Ми всі знаємо, що отримати із аптеки, для цього є певні правила, обов'язково треба рецепт і так далі, і так далі. Просто так, ну, можна отримати тільки деякі препарати, які містять, наприклад, кодеїн. Менш популярними видами наркотиків серед молоді є що? Ширка, дезаморфін, героїн, метадон, ЛСД, кокаїн і екстазі. Причина непопулярності – це дуже, ну, все ж таки, дорожнеча і складність придбані. І це радує, що є все ж таки складність придбані. В Україні для замісної терапії рекомендується використання двох препаратів – це метадон або бупринорфін. Існує два основних методи лікування опоїдної залежності. Це медикаментозна терапія та психотерапія. Медикаментозна терапія охоплює замісну терапію агоністами опіоїдних рецепторів, це метадоном або левомітаділом пероральним, замісну терапію частковим антагоністом опіоїдних рецепторів бупринорфіном сублінгвально або комбінованою формою сублінгвального бупринорфіну з налоксоном. Терапію антагоністів опоїдних рецепторів налтрексоном перорально проведення коротких курсів детоксикації і антиабстинентної терапії, да, там метадон, бупринорфін та інші, для полегшення переходу від лікування антагоністами опоїдних рецепторів або утримання від наркотиків. І все ж таки, шановні колеги, наша з вами задача виявити сам факт вживання психоактивних речовин. Лікування цієї залежності, на мою думку, і я ще раз про це хочу повторити, це прерогатива наших спеціалістів. Тільки вони можуть вирішити, в який спосіб і яким чином все ж таки краще робити лікування від залежності однієї чи іншої людини. Тріада залежності. Ще 100 років тому, у 1912 році, було описано три ознаки, які характерні для синдрому залежності. Вони, які він назвав тріадою залежності. Зростаючий потяг, тобто тяга до пар, до психоактивних речовин. Підвищення толерантності і абстинентний синдром, тобто відняття. Три ознаки Таунса. Стадії розвитку наркозалежності. Перше – це наркотизація.
Перший етап – перша спроба, експеримент. Другий етап – етап характеризується епізодичним вживанням. Можливим є пошуковий, фоновий полінаркотизм. Да? Тобто вони той спробував, що більш сподобалось, або потім там їх поєднати, що буде з цього фоновий полінаркотизм і пошуковий. Третій етап – це вже регулярне вживання. На цьому етапі часто вже існує групова психологічна залежність. Ну і наркоманія. Четвертий етап – психологічна індивідуальна залежність. Це патологічний, психічний, психофізіологічний потяг, нав'язливий, надцінний. Да? Ну, тобто це сенс всього життя, компульсивний. П'ятий етап – вже фізична залежність. Абстиненція, абстинентний синдром і синдром відміни. Абстинентний синдром – це комплекс психопатологічних, вегетативних, неврологічних та соматичних розладів, які з'являються слідом за припиненням систематичного вживання наркотику, ну, психоактивної речовини. При цьому постійними симптомами стають психічний та фізичний дискомфорт і виражений потяг до наркотику або цієї психоактивної речовини, що вживається. Хочу все ж таки ще раз нагадати про ВІЛ-інфекцію вживання наркотиків. Особи, що вживають ін'єкційні наркотики, гормони, стероїди або силікон, можуть інфікуватися ВІЛ шляхом чого? Ну, головний шлях передачі, да? Це спільне використання голок або шприців та іншого ін'єкційного інструментарію. Таким же чином може передаватися гепатити Б і С, тобто гемоконтактні вірусні інфекції. Ще один фактор – це більш ризикована статева поведінка після прийому наркотиків. Ми знаємо дуже багато випадків, особливо там на якихось молодіжних дискотеках чи дещо, де можна вживати, придбати і вживати психоактивні речовини. І під час цієї дискотеки чи після неї відбуваються в статеві відносини між учасниками дискотеки. І, на жаль, доволі часто без використання презервативів в тому числі. Ризикована статева поведінка. Саме під впливом цих наркотичних психоактивних речовин. Вживання клубних наркотиків або надмірне вживання алкоголю сприяє прийняттю рішень, що підвищують ризик інфікування ВІЛ. Наприклад, рішення про незахищений секс. Припинення вживання наркотиків суттєво знижує і ризик інфікування ВІЛ. Які ж основні медичні проблеми, які пов'язані з вживанням наркотиків? Ну, по-перше, це отруєння наркотиками, передозування. По-друге, це підвищений ризик респіраторних захворювань, особливо пов'язаних з тютюнопалінням. Алкогольна залежність та алкогольне ураження печінки. Інфекції, які передаються через кров, да? Ще раз, гемоконтактні вірусні інфекції. Гепатити, в першу чергу, Б, С, Д, дельта. Та ураження ними печінки. Тромбоз глибоких вен та тромбоемболія легенової артерії. Бактеріальні інфекції, зокрема, це загальні, такі як бактеріальні пневмонії, бактеріальний ендокардит, сепсис та місцеві, наприклад, абсцеси, да, підшкірно-клітковини, тромбофлебіт периферійних вен та інші. Ураження центральної нервової системи. В першу чергу, ви пам'ятаєте, коли починаються проблеми з пам'яттю. Інфекція, що передається статевим шляхом. Туберкульоз, комбінована залежність. Ну і ВІЛ-інфекція, яку можна віднести як до інфекцій, які передаються через кров, так і інфекції, які передаються статевим шляхом. Які найважливіші установки особистості, які породжувані наркотичною діяльністю? Перше – це уявне швидке задоволення потреби при малих витратах зусиль.
пасивні способи захисту при зустрічі з труднощами. Вони практично не можуть, да, проводити якісь вирішення. Пам'ятаєте, там проблеми з коли ураження головного мозку, да, особливо підлітка, ті зони, які відповідають за прийняття рішень, наприклад. Переваги егоцентричних мотивацій над альтруїстичними. Мала опосередкована діяльність. Задоволення тимчасовим і не цілком адекватним потребі і результатом діяльності. Ну, щось зробили добре. Які проблеми підліткових адикцій? Перше – це наслідки психічних розладів. А вітальна поведінка – що це таке? Це депресивна, суїцидальна, адиктивна, нав'язливі стани, психосоматична патологія. Частіше це декомпенсація акцентуації характеру. З наркологічної практики, да, там було описано Менделєм, що тут ми бачимо? 75% наркозалежних підлітків з неблагополучних родин. 76% підлітків, споживаючих алкогольні напої, з неблагополучних родин. 90% підлітків правопорушників з неблагополучних родин. І це ми бачимо на нашій власній практиці. Це не стосується, ну, трошечки і стосується, не стосується саме психоактивних речовин. Але я хочу трошечки зупинитися на інтернеті, да, і на сьогоднішніх комунікаційних технологіях. Є дві сторони їх. Підлітки підключені до кращого та до гіршого. Давайте ми подивимося. Да? Гарна сторона. Стимулюючий приємний засіб. Ресурс, інформація, консультування, навчальний пристрій, да? Засоби для обміну, зберігаючи зв'язок, шлях до вивчення світу. Це міст між країнами з низьким і високим рівнем доходу. Менш гарна сторона. Ну, по-перше, скільки вони сидять біля комп'ютера. По дослідженням від 2 до 8 годин, а деякі підлітки і більше, якщо їм ніхто не буде заважати, будемо так казати. Втома, проблеми зі сном, ожиріння, болі в спині. Ризик для ізоляції чи залежності. Так? І от тут ми бачимо слово «залежність», мається на увазі, вже з'являється залежність саме від інтернету. Залежності від своїх гаджетів, від своїх мобільних, від своїх індивідуальних засобів. Спосіб доступу до жорстоких забивних зображень. Сексінг і порнографія. Кібервторгнення і насильство. Сексизм та расизм. Інтернет-клопотання. Шкідливі поведінки, правопорушення, небезпечні зустрічі. Шановні колеги, ну, я зібрала максимум інформації, яку можна було зібрати про психоактивні речовини. Ну, дійсно, це не вся повна там 100% інформація. Все, що стосується підлітків, це достатньо такий процес дуже складний, тому що ми маємо спиратися ще й на враження і батьків, і школи, і інших організацій, і бачити навколишнє середовище серед цих підлітків, щоб з'ясувати вплив цього середовища на цього підлітка, який має, як правило, звертається до нас просто за знаками з приводу соматичного здоров'я. Ніколи не треба забувати, що причиною всіх соматичних проблем, з якими звертаються підлітки, можуть бути вживання психоактивних речовин. Я тут бачила ваше повідомлення, які ви прислали, да, всіх вітали з весною.
мені дуже приємно, щоб така весна і така погода не впливала на наше, на наш стан здоров'я, на впливали тільки з гарної сторони, будемо казати. І не забували про наших підлітків, які кожен день, кожен час, кожну годину можуть бути під впливом своїх навколишнього середовища, в тому числі вживати психоактивні речовини. Дуже дякую. Ми з вами потім, у нас залишається декілька тем по медичним послугам для підлітків. Наступна наша зустріч буде стосовно жорстокого поводження з Оленою Васильовною Наприєнко. А я вам наступний раз розкажу дуже цікаву інформацію, яка стосується харчової поведінки, харчових залежностей і всіх станів, які супроводжуються харчовими порушеннями. Порушеннями харчової поведінки, а також профілактичну роботу, яку ж ми з вами можемо проводити для того, щоб допомогти нашим підліткам. Я ще деякий час почекаю, все ж таки, може, у вас з'являться запитання. Вам я бажаю здоров'я до наступної зустрічі. Мені дуже приємно завжди з вами зустрічатися. Дякую за ваше повідомлення. От я бачу, тут дякуємо за цікаву, змістову інформацію. Дуже цікаво, гарна презентація, цікавий матеріал. Дякую. І я вам також дуже вдячна. До нових зустрічей. Дякую.